Фото на пам'ять майбутніх зірок кіно. Друга церемонія нагородження переможців учнівського кінофестивалю «Жук» відбулась у Бердичеві. І я задоволений тим, що наш фестиваль, він допомагає дітям і учням, допомагає піднімати свою планку, допомагає навчатися кіномистецтву, навчатися знімати і творити щось. 7 шкіл представили свої короткометражки на теми стосунків підлітків, екологічні проблеми та питання мотивації, як діяти та перемагати. Про його власну перемогу, про його власні досягнення у спорті і підняття його рівня в класі. Він став популярним в класі із тихенького хлопчика. Цього разу нагороди отримали також і найменші актори. Марія Драган, учениця 11-ї школи, виборола нагороду у номінації «Краща жіноча роль другого плану». Майбутні кіноактори та режисери розділили між собою 11 номінацій. Деякі фільми своєю якістю вразили досвідчених операторів, сценаристів та режисерів. Більшості з вас вдалося передати всі емоції, які ви хотіли. Я дійсно переживала за тих героїв, які ви зобразили на своїх фільмах. Головну ж нагороду «Кращий фільм» отримали автори фільму «Мрій, дій, перемагай» учні Бердичівського міського ліцею номер 15. Наступної суботи нагородження переможців кінофестивалю «Жук» відбудеться у Коростені, а 24 квітня – у Житомирі. Дмитро Клименко, Юлія Парох, телеканал СК1.